Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Voice, модель LX1520. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині у нас є дистанційний пульт управління, монтажний комплект, також інструкція, гарантійний талон, фірмова наліпка. І також сам підсилювач. Підсилювач на один канал. Повністю корпус металевий. З однієї сторони у нас підключення каналу, також підключення живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. З іншої сторони у нас дві пари РЦА роз'ємів, роз'єм для підключення дистанційного пульта і звукові налаштування. Потужність даного підсилювача, якщо під'єднується 1 Ом, номінальна потужність 1,5 кВт, тобто 1500 Вт. Якщо 4 Ом, це буде номінальна потужність 550 Вт і максимальна 1500 Вт.